На Донбасі знову загострення. За минулу добу 9 українських бійців поранені, 2 загинули в сутичці з російськими окупантами біля селища Південне поблизу Горлівки, яке нещодавно повернулося під контроль українських захисників. У ворога за минулу добу серйозні втрати – 15 загиблих і 13 поранених. Загалом обстановка на лінії фронту напружена – понад півсотні обстрілів за добу. У бік українських військових летять сотні мін, працюють ворожі снайпери. Бойовики дедалі частіше атакують з важкого озброєння. Українські військові відкривають вогонь у відповідь. Бойовики збройних формувань продовжують цинічно обстрілювати житловий сектор поблизу лінії розмежування з озброєння, застосування якого заборонено Мінськом. Детальніше про ситуацію на фронті – Денис Розенков. Як з ланцюга зірвалися, кажуть українські військові про російських окупантів. Лише за останню добу агресору 4 рази обстріляли Зайцеве, здійснивши при цьому 13 пострілів з артилерійських систем 122-го калібру та 32 з мінометів 120-го калібру. Географія обстрілів майже уздовж усієї лінії розмежування. Серед найгірчіших – Світлодарський, Горлівський, Донецький та Маріупольський напрямки. Вчора нарахували 9 приходів 152-го калібру тільки. Є ще і 122-й, і 120-й, і БМП, і СПГ. Ну, стріляють. На думку наших армійців, у лавах окупаційних військ поширюються панічні настрої. Інакше пояснити посилення обстрілів та хаотичні атаки по мирних жителях просто неможливо. Стріляють без причини, треба, не треба, і неприцільно в будь-які сторони. Тобто паніка в них зараз таки є присутня. Безсонні ночі зараз і в українських військових медиків та парамедиків волонтерських підрозділів. Останні не афішують кількість поранених хлопців, яких довелося вивозити вночі до шпиталю, але кажуть, робота була. Кожна хвилина може вартувати життя через це. Це дуже важливо, щоб кожна ланка працювала відмінно, просто без збоїв. Усі поранені українські армійці перебувають у військових мобільних шпиталях. На Приморському напрямку, як кажуть медики, останніми днями обійшлося без тяжких випадків. Але є хлопці з контузіями. Ну, в більшій кількості до нас потрапляють хворі це з акубаротравмою і з вогнепальними осколковими пораненнями. Час від часу бувають такі ж кульові поранення. Але насправді кульові вони більш важчі, тому це в основному більш міновибухові поранення. Втім, посилена агресія окупантів не залишається без відповіді. За даними української розвідки, лише за останню добу знищено зо 20 бойовиків та ще 50 поранено. З Донецької області Денис Розенков, Дмитро Дубіна, Павло Єремєєв. Факти ICTV.